Ви бачите, що протягом останніх 22 місяців, коли я перебуваю на посаді прем'єр-міністра України, в принципі, що є природньо, вся атака здійснюється на виконавчу гілку влади і персонально на прем'єра. Ну, це нормально, це і називається політика і політична боротьба. І це треба сприймати з сміливістю і достоїнством. Обов'язково треба боротися, завжди боротися, і доводити те, що ті кроки, які ти робиш, є правильні. Ви задали питання про відставку. Я от думаю, відставка за те, що ми більше не залежимо від Росії по газу? Чи за те, що ми списали 15 мільярдів доларів боргів? Чи за те, що ми наповнили бюджет на 40%? Чи за те, що ми ввели санкції проти Росії? Чи за те, що ми збільшили фінансування армії до 113 мільярдів? Чи за те, що ми провели реформу енергетичного сектору? Чи за те, що ми дали 5,2 мільйонам громадян країни субсидії? Ми підписали коаліційну угоду. Я виконую цю коаліційну угоду. Якщо коаліція прийме рішення, що цей прем'єр-міністр України не відповідає вимогам, які ставила коаліція, до залу голосування, нова коаліція, новий уряд, я з честю і гордістю передам управління виконавчою гілкою влади новому уряду. Але свою роботу я дороблю. Ми ж сформували коаліцію на базі 5 фракцій. Якщо приймається рішення про відставку Кабінету міністрів, то це означає невиконання коаліційної угоди. Якщо невиконання коаліційної угоди, це означає, що той, хто взяв на себе політичну відповідальність за відставку уряду, формує нову коаліцію, призначає новий склад Кабінету міністрів, або ми йдемо всі на дострокові вибори. Іншого варіанту немає. Це називається парламентсько-президентська форма правління. Це називається демократія. Справа зараз не в рейтингах. Справа в тому, які я для себе особисто поставив політичні цілі. Якщо б я мислив категорію рейтинга, ну скажіть, ну де ви знайдете політика, який піде на те, щоб підвищувати тариф? Ну як це впливає на рейтинг? Давайте подумаємо з вами. Напряжемося. Ну точно не в сторону вверх. Чи той, який прийме рішення кардинально і радикально змінити систему пенсійного забезпечення? Чи той, який прийме рішення реорганізовувати державні компанії? Чи той, який буде приймати непопулярні рішення? Для мене це не є непопулярні рішення, для мене це правильні рішення. 22 роки ці рішення ніхто не приймав. Ну, хтось повинен був це зробити. Я для себе визначу, що це зроблю я. А далі історія розсудить. Чи це було правильно, чи це буде неправильно. А далі ми побачимо в першу чергу рейтинги країни, яка, до речі, зросла в рейтингу Doing Business за останні 2 роки.